Нові тяжкопоранені у лікарні імені Мечникова. Від вечора п'ятниці до сьогоднішнього ранку під опікою дніпровських медиків опинилися ще 14 бійців. Їх транспортували з районів села Опитного та Донецького аеропорту. Семеро прибули із бойовими пораненнями, решта з травмами та вивихами. Четверо військових у найбільш важкому стані. Вони мають кульові та мінно-вибухові поранення кінцівок, грудей та живота. Всі пройшли через реанімаційне відділення, але зараз при тямі та очікують на хірургічне втручання. Декого вже прооперували, а для інших лікарі готують переливання 5 літрів крові. Серед тяжких пацієнтів – жінка-санінструктор, яка отримала сильні опіки під час військових дій. Чоловіки натерпілися не менше. Ну, ребятам позицію розбивали, ми просто рядом були. Немного прекратився обстріл, вирішили під'їхати, подивитися, що там техніка у них загорілася. Ну, кого-то допомогти, може винести там таке. Ну, і якраз попали в інтервал, коли опять почався обстріл. Все. Только вышли с машины, начали звать кого-то, кто живой, там спрашивать. И первый снаряд прям попал у нас. Ну, вот там чуть оторвало, ну, ее тут прилепили. Должна вроде срастись, рука поломала, осколками пробила. Там. Легкая пробита, в животе еще какой-то осколочек. Вот такое мелочь.